майстер-клас по встановленню форсунок. Тарас, садовод зі стажем з Барського району. Кому треба яблука, можете замовляти. Який, кстати, тебе номер телефону? Мене? Так. Да. 060-063-268-54-88. Да. Смачні. Гарні яблука. Значить, корисні яблука. Сплінтер для дощування це. Для орошення дуба. З трюфелю. Значить, іде труба там. Там йде труба, далі йде капельниця. Просверлили. І далі переходимо в форсунку. Так. Є точка GPS. Метки. Все, і вона під тиском 3,5 буде орошувати в діаметрі 5 метрів. Так, і якраз у нас між деревами 5 метрів буде повністю накривати, щоб коренева система буде отримувати достатньо вологи. Ну і плюс живлення сюди будемо давати. Так як у нас стоїть бак АБЦ, ми можемо контролювати pH і сі і давати повністю весь спектр мікро-макроелементів, амінокислоти, гумати, біопрепарати. Ну, це краща система, ніж капелька. Чим капельня. Вона орошує в діаметрі і для сада вона взагалі класна. Будемо ще пробувати на яблуках ставити. Все. Ось така плантація трюфеля.